Відчуття страху у мене завжди є вночі. Ось ближче ця дата, 2.03, і я не сплю ночами зараз. Так згадує російську атаку, що сталася торік, 2 березня, жителька будинку на вулиці Незалежної України Анна Прус. Жінка каже, вона разом з родиною залишилася неушкодженими, а її квартира єдина вціліла на поверсі. Всі стіни тріснуті, виходить, над нами немає 2 поверхів і немає поруч з нами під'їзду. Перші місяці було таке враження, наче все, світ рухнув. Ну, бо це була наша квартира, близько там півроку пройшло, і ми якось почали відпускати цю ситуацію. Анна каже, аби пережити ці події, відвідувала психолога разом з 5-річною донькою. Та врешті наважилася повернутися до оселі, аби забрати речі. Я не хочу тут жити. Ну, був момент, коли ми з чоловіком приїхали сюди, я залишилась одна в квартирі, почалась тривога. І в той момент у мене була перший раз в житті панічна атака. Я не пам'ятаю, як я вибігла з квартири, але мені там страшно. Катерина Мельник – жителька 3-го під'їзда. Її квартира була повністю зруйнована, а на неї впали бетонні конструкції. Пригадую, як в ту ніч 3 години перебувала під завалами. Рятівники були постійно на зв'язку зі мною. Вони запитували, де я є, там, в якій частині квартири я знаходжусь. Найбільше дівчина переймалася за своїх домашніх улюбленців – 3 котів. 2 з них вдалося врятувати, 3-й загинув. Після пережитого Катерина разом з 4-лапами переїхали в інше місто. Вони там мені нагадували, що там все добре, ми разом, все класно. Перші півроку дівчина перебувала у постійному стресі. Розповідає, кожну тривогу їй здавалося, що снаряд знову влучить в її помешкання. Оговтатися їй допомогла робота із психологом та час. З кожним місяцем ці спогади вже більше про те, що добре, що все для мене так закінчилося. Нагадаємо, російські військові поцілили в 5-поверхівку ракету С-300. Тоді було зруйновано понад 10 квартир з 2-го до 5-го поверху. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджені сусідні будинки. Внаслідок атаки 13 людей загинули, серед них – немовля. Торік у листопаді стартувало відновлення цього будинку. Демонтували пошкоджені конструкції та звели 1-й поверх. За словами начальника служби відновлення інфраструктури в області Олега Галича, наступного тижня планують перекрити його плитами та почати викладати цеглою 2-й поверх. Плюс-мінус приблизно то 2 тижні йде на влаштування 1-го поверху. Тобто це після влаштування відновлення з частини, яка зруйнована, розпочнуться роботи з ремонту квартир, заміни комунікацій. Ну, там, перенесення газових труб, там, вивідків. Потім паралельно все время ремонт в квартирах виконується. Ну, і тоді вже відповідно фасад, роботи скреплення фасаду і благоустрій території. За словами Олега Галича, 80 квартир потрібно відновити. З них 36 повністю зруйновані. Загалом на реконструкцію з державного бюджету спрямували 131 мільйон гривень. Здати в експлуатацію будівлю планують в листопаді цього року. Єлизавета Баздрєва, Ганна Давидова, Максим Савчук, Данило Войтовський. Суспільне новини з Запоріжжя.